Це міський пляж у Хмельницькому. Купатися у південному бузі жителі міста почали щойно потепліло. Офіційно ж купальний сезон на Хмельниччині розпочався сьогодні. Надзвичайники вийшли на пляж розповісти відпочивальникам, як поводитися на воді, і роздали листівки з правилами безпеки. Водичку не заходь. Як поводитись на воді потрібно? Ну, в першу чергу, не заходити на глибину і не купатися в заборонених місцях. Траплялася ситуація. Я топилася ще з одною дівчинкою, якраз мене мама рятувала. І тому я дуже добре пам'ятаю цей випадок, і зараз, маючи дитину, дуже добре знаю, як і надавати першу допомогу, які признаки утопаючого. Якщо взяти статистику за минулий 2017 рік, то за рік на водоймах області загинуло від негативних факторів води 52 особи. Виявлено було на порядок більше. Цей рік вже забрав життя 11 подолян. Переважна більшість таких випадків стається саме в місцях, не обладнаних для купання. Працівники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій демонструють, як надати першу домедичну допомогу врятованій людині. Людина, яка робить штучне дихання, просто-напросто закриває носа, бере як завгодно, людину притримуючи за підборіддя, вдихає, робить два глибоких вдоха. Просто-напросто вдихаємо. Непрямий масаж серця повинен робити 30 натискань. Ми робимо таким от, чередуємо такими можливостями. Два вдоха, 30 натискань. На Хмельниччині є 15 офіційно відведених місць для купання. У Хмельницькому – одне – на міському пляжі. Діти, поверніться в зону купання. Ми працюємо з 10 ранку до тих пір, поки діти або люди відпочивають на пляжу. Я дивлюся в бінокль, я бачу, якщо людина запливає за буйок, або є такі люди, які хочуть їхати на острів, пливти на острів, тоді я їх попереджую по мегафону. Якщо це не діє, я визиваю на базі катер. І в нас ще є з тої сторони оперативна група, яка чергує постійно на катері або на пірсі нашому. Там є два водолази, які ми в постійному чергуванні. Світло добу суток. В цьому році нетвереза людина вже смеркало, запливав на острів. І є лідоплив, а ми вже звідти його забрали, нам пізно сказали. І коли був фест, посередині людина теж п'яна, теж супроводжували до берега. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.